11 мільярдів гривень на субсидії. Саме стільки виділила держава для підтримки найбільш незахищених категорій населення. В управліннях соціального захисту почали приймати документи для їх оформлення. Опалювальний сезон закінчено, підготовка до нового розпочата. У залі засідань Красноармійського міськвиконкому відбулась робоча нарада енергетичної комісії. Перемога заради миру. Під таким гаслом проходить автопробіг техніки часів Другої світової війни. Сьогодні бойові машини минулого століття зустрічав Красноармійськ. Перехід на трудові угоди без згоди. Сьогодні в суді вирішували, чи були порушені права співробітниць будівельної лабораторії Держпідприємства «Красноармійськвугілля». Червоний хрест України підбиває підсумки. На звітно-виборчій конференції розповіли про проведену роботу та переобрали голову міськрайонної організації. До Дня Перемоги лічені дні, тож у міському музеї продовжують зустрічі із ветеранами, аби до визначної дати ніхто із них не залишився поза увагою.